Святіший Мстислав, скрипник, патріарх Київський і всієї Руси України. В миру Степан Іванович Скрипник народився 10 квітня 1898 року в Полтаві. Батько його був з роду полтавських козаків Іван Скрипник, мати – рідна сестра Симона Петлюри, полтавського козацького роду. Родина Скрипників була вельми побожна. Дитячі та юнацькі роки владики були проведені в рідному місті Полтаві, де закінчив першу класичну гімназію. В школі і вдома сформувався його національний світогляд. Як старшина армії УНР, Скрипник потрапив після відступу до Польщі до сумнозвісного табору інтернованих в Каліші. Звільнений з того табору, він виїздить на Волинь, але звідти його польська влада усуває. Тоді він переїздить до Галичини і працює в українських культурно-освітніх установах. Року 1930-го став депутатом до польського сейму від волинського українського населення, де перебував аж до 1939 року. Прославився депутат Степан Скрипник своїми виступами в сеймі, відважно обороняючи українські православні церкви. Крім того, Скрипник був постійним членом президії в товаристві імені Петра Могили в Луцьку, був засновником і головою товариства «Українська школа» в Рівному, де він постійно перебував. Року 1940-го Степан Скрипник був заступником голови Холмської єпархіальної ради, на чолі якої був митрополит Іларіон Огієнко. А восени 1941 року обрано Степана Скрипника заступником голови Української церковної ради на Волині із зв'язковим цієї ради зі Всеукраїнською церковною радою в Києві. Удівець, він вирішує присвятити решту свого життя рідній церкві. У квітні 1942 року приймає діяконське свячення, далі стає священником. На початку травня того самого року постригається в Чинці, приймаючи ім'я Мстислав. 12 травня вже архієпископська номінація, а 14 травня хіротонія на єпископа Переяславського. Хіротонія була довершена в Андріївському соборі міста Києва. З червня 1942 року починає владика Мстислав об'їздити Україну, Переяславщину, Кременчуг, Лубни, Горол, рідну Полтаву, Харків. У серпні німецька окупаційна влада забороняє владиці Мстиславу служити і навіть перебувати у київському генерал-губернаторстві, як на лівому, так і на правому березі Дніпра. За непослух отримує наказ виїхати геть, і так без настанні заборони переїзди аж до жовтня, коли владику німці арештовують у Рівному. Відвозять до в'язниці гестапо в Чернігові, а звідти до такої самої в'язниці в Прилуках, де й перебуваєш аж до весни 1943 року, звідки його перевозять до Києва. Тут нарешті звільняють його наприкінці квітня, але забороняють виїздити поза межі Києва і відправляти богослужіння. Далі владика продовжує виконувати доручення митрополита Полікарпа, супроводити через Австрію
і Німеччину евакуйоване духовенство з родинами та пізніше розміщувати всіх у більш безпечних місцях. Навесні 1947 року Собор єпископів УАПЦ підніс владику Мстислава до сану архієпископа, а восени того ж року він виїхав до Канади, щоб там очолити Українську автокефальну православну церкву. Оскільки мав ще й з весни того року запрошення від консисторії з Вінніпега. 3 роки працював владика як архієпископ Вінніпега і всієї Канади. Згодом він перейшов до Української православної церкви у США 1950 року. З ініціативи владики Мстислава у США відбувся Собор 1950 року, поєднання Української православної церкви. Властивою йому енергією владика Мстислав швидко увійшов у життя цієї церкви, оживив українознавче навчання при парафіях. Завдяки владиці Мстиславу церква набула маєток недалеко від Нью-Йорка, в місцевості Баумбрук. Тут постав відтоді осередок всього життя Української православної церкви США, куди перенесено консисторію та інші установи. Тоді таки в 1950-ті роки тут побудовано за проєктом визначного церковного архітектора Юрія Кодака, це син письменника Степана Васильченка, величезний храм, церкву-пам'ятник, а коло неї відкрито український пантеон, православний цвинтар, на котрому вже значно розширеному знайшли собі місце вічного спочинку визначні і заслужені особи нашого церковного і національного життя. Причому не тільки з-поміж тих, хто упокоївся у США, а й у Канаді та інших країнах світу. Ростуть і збагачуються тут цінний український музей, бібліотека, видавництво з власною друкарнею. Українська православна духовна семінарія Святої Софії постійно виходить заходами владики Мстислава місячний журнал «Українське православне слово». 5 червня 1990 року у місті Києві на першому соборі Української автокефальної православної церкви владику Мстислава обрано патріархом київським і всієї України. Святійший завжди дбав про поєднання українських православних церков у всьому світі. Незважаючи на свій поважний вік, не припиняв своїй діяльності не тільки в церковному, а й у світському житті. Відзив святійшого патріарха Київського і всієї України Мстислава на Україну став великою подією не тільки в релігійному, а й в громадському житті українського суспільства. Помер патріарх Мстислав у канадському місті Грімсбі 11 червня 1993 року, а похований на кладовищі в Саунд-Баумбрук, США, біля церкви святого апостола Андрія Первозваного, яка є центром життя православних українців у діаспорі. Отже, полтавська земля щедра великими людьми, багатьма іменами визначних політичних, військових, культурних і церковних діячів прославила вона Україну. Серед них і особистості, чиє життя позначене особливим духовним горінням. Часто це були цілі родини, з роду Петлюр, приміром. Вийшов не тільки голова директорії і головний отаман військ УНР Симон Петлюра. Тісними родинними узами пов'язаний із ним перший ієрарх Української православної церкви в США
перший патріарх Київський і всієї України Мстислав. Сьогодні його називають Божим помазанником для України, духовним лідером нації, однією з найвидатніших постатей ХХ століття, великим сином України, який усе своє життя присвятив служінню українському народові і його церкві. Величезна і незламна духом постать цього вірного сина нашого народу повинна посісти належне місце серед плеяди видатних українців, яких подарувала Україні і світові Полтава. Молитва за основопокладника православної помісної української церкви у ХХ столітті святішого патріарха Мстислава. О наймогутніше і безмежне джерело спасительного натхнення, Господи Боже милостивий, подумки молитовно поринаю у стривожене 19-те та буремне 20-те століття. З хвилюванням серця усвідомлюю, як тебе майбутній ієрарху та перший патріарх України Мстислав покликав Господь Небесний до буття православній побожній українській родині на Полтавщині. Господь молодість твою гартував у випробуваннях, проводячи через війну та народні зрушення. Потому поставив тебе на захист прав та свобод української людності на території Польщі. Загартувавши дух твій, вчинив тебе Бог патріотом та відданим сином України. Лише тоді покликав він душу твою побожну до земного святительства та на побудову єдиної помісної православної церкви. Тоді ти сприйняв цей хрест та цей дар небесний і поніс його стривоженими світами через Америку, Канаду і так аж до 1990 року. Колененька Україна покликала тебе очолити православ'я Київське у патріаршому чині. Ти прибув додому зі сльозами радості та тривоги і понесли тебе, українці, земні до Святої Софії Київської, щоб у присутності нерушимої стіни Матінки Божої возвести тебе на горне місце та на голову твою силу та стурбовано покласти куколь патріаршу як ознаку влади святительської в Україні. 30 років промайнуло, як ти, патріарше Мстиславе, простоїш перед Господом Небесним, так і не закінчивши молитви свої за нас. Вона, мов джерельна вода, виривається з безсмертної вічної душі твоєї та лине до Господа Творця і Промислителя нашого. За часи існування ніколи не була вона неплідною смоківницею, як та євангельська, яку прокляв Господь, а завжди щасливила нас щедрими плодами, була і є плодючою виноградною лозою в саду Христовому. Україна продовжує турувати свій шлях до неба завдяки таким особистостям та видатним постатям української історії, яким, зокрема, був наш святитель Мстислав, патріарх Київський і всієї України Руси. Ти світло від світла небесного, Господи, просвіти наші душі світлом твоїх чеснот, віри, надії та любові, силою благодаті та ревності, вчини їх оселями благодаті Духа Святого. Примилостиви, Господи, нехай святими молитвами подвижників наших воля, пристраста і лукава буде скерована лише до вчинення добра, щоб ми надалі не чинили гріхів, а творили лише праведне і угодне тобі. Ми ж разом з небесними силами славитимемо тебе, приблагою животворчого Господа, Отця і Сина і Святого Духа, в єднанні з ликом святим, богоносним, київським подвижників автокефалії Української Церкви, завжди прославлятимемо Бога дивно у святих своїх, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.